хотів би також попросити, щоб ви передали своїм побратимам 92-й бригаді. Від мене вдячність. Ви не пропустили ворога, ви міцні воїни, а також іншим воїнам, харків'янам, які воюють в інших бригадах, за те, що вони боронять свій дім, всю Україну. Але сьогодні ми тут, в такому важливому напрямку. Дякую ще раз, бережіть себе, будь ласка. Бажаю вам тільки міцності, перемоги, здоров'я рідним, близьким. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Денис. Дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Дякую. Дякую за службу. Служу народові України. Дуже дякую. Дякую, пане. Служу українському народу. Дякую за службу. Вітаю вас. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу. Служу українському народу. Да, Олексій. Дякую за службу. Служу народу України. Я скинув. Дякую. Можна так сказати? Дякую. Перший поранений. Пане президент, старший лейтенант. Бажаю здоров'я, хлопці. Пройшов все необхідне хірургічне лікування. Зараз планове лікування. Як ви себе почуєте? Як ви почуваєте? Ну вже посміхається. Одужуєте, хлопці. А ви як себе почуваєте? Я хочу вам подякувати, хлопці, за те, що ви робите. Дякую вам за вашу мужність. Одужуйте. Бачення, хлопці. Всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за ваш героїзм. Ну, хотів вас привітати, підтримати і нагородити. Дякую вам. Дякую. Дякую за службу. Дякую. Дякую вам. Бажаю здоров'я, хлопці. Хочу вам подякувати за вашу службу, щоденну працю. Це служіння в Україні і підняття на ноги наших бійців. Хочу вам подякувати. Зараз ви в такому важливому випробуванні захистити Харківщину. Я впевнений в наших військових, впевнений в наших медиках. Дуже вам вдячний, що ви робите все, щоб повернути бійців в строй. І повернути багатьох, повернути їх до життя. Високо цінуємо. Дякую ще раз і маю честь нагородити вас. Слава Україні! Героям слава! Полковники медичної служби. Пане президенте, за вашим наказом. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Пане Верховний Головнокомандувач, за вашим наказом. Дякую, Вікторе. Дякую. Служу народу України. Бажаю вам знову здоров'я. До побачення.